Об 11:00 повертаємося до етеру наживо і далі час новин. Росіяни стратили мечем беззбройного українського військовополоненого. Воєнний злочин ворога підтвердив омбудсмен Дмитро Лубінець. Повідомив, що вже звернувся до міжнародних організацій, щоб вони зафіксували чергове порушення прав людини з боку Росії. Напередодні в мережі поширили кілька світлин з тілом українського захисника. Окупанти вбили його мечем, на лезі якого написали «Закурськ». Російська пропаганда заявляє, що це сталося в окупованій частині Донеччини. На світлинах видно скотч на руках військовослужбовця, ймовірно, перед стратою йому зав'язали руки. Російська контратака в Курській області провалилася. Принаймні, такого висновку дійшли військові аналітики в виданні Forbes. Зауважили, що квапливі дії росіян призвели до зворотних наслідків. Становище ворожого групування на південь від населеного пункту Кореневе близьке до катастрофи. Сили оборони України прорвали кордон на Курщині на ділянці поряд із селищем Нова Путь. Зараз ці підрозділи Збройних сил прямують у бік з головного удару. Якщо їм удасться з'єднатися, кілька тисяч росіян опиняться в оточенні. Видання зазначило, що це нова стратегія Сил оборони України. Захисники пересуваються швидкими мобільними групами. Головні зусилля – на оточенні ворожих підрозділів. На боці України і тамтешній ландшафт на річці Сейм знищили усі постійні переправи. Єдина надія росіян – це понтони, які постійно також під ударами України. Вибухи і пожежа Енгельс у Саратівській області Росії вночі атакували безпілотниками. Ворожі пропагандисти про наслідки ударів відмовчуються. Містяни натомість нарікають на потужний гамір у небі і заграву на околицях міста. В Енгельсі розташована російська база стратегічної авіації. На летовищі дислокуються бомбардувальники Ту-95, які регулярно завдають ракетних ударів по території України. Понад півсотні шахедів летіли на українців цієї ночі. Про це повідомило командування повітряних сил. Запускали дрони з російських Приморсько-Ахтарська і Курська, а також з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Наші оборонці працювали в Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Знищили 34 ударних безпілотники, ще 12 зникли з радарів. Два дрони «Камікадзе» повернулися до Росії. Кремль завдав масованого удару шахедами по Сумах, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови міста Артем Кобзар. Постраждалих серед мирних жителів немає, проте через обстріл у місті є проблеми зі світлом, а воду подають із зниженим тиском. Місто Суми були атаковані ворогом. Летіли шахеди, летіли каби, пошкоджена енергосистема, працює обленерго. Хотілося б подякувати, перш за все, Збройним силам України, також ППО, ті, які відпрацювали на відміну, тому що нема ні загиблих людей, також нема поранених. На Херсонщині загинули двоє людей, серед них дитина. Ще троє постраждали. Як повідомляє обласна військова адміністрація, росіяни вгатили по житлових кварталах. Понівечили 6 приватних будинків. Шахеди збивали і над Херсоном, уламки впали на гаражний кооператив, поранили 2 охоронців. Також ворог майже повністю зруйнував будинок у корабельному районі міста. Я сховався за кирпичний стовп. Після цього КП просто не стало. І ваш напарник теж разом з вами? Разом там також, так. Ну, він був на другому поверсі, після упав, і, ну, у нього поранення ноги і також випало. Це взривною волною, да, вас піднесло сильно? Страху, звісно, було багато. Думали, що може пожар, тому що куча диму було, а це, оказується, пиль, бо запах гарі такий був. Окупанти обстріляли цивільних на Харківщині. Ворог завдав удару по Куп'янську. Постраждали літня жінка і чоловік. Зруйнували 3 приватних будинки. Окупанти артилерію накрили село Подоли. Зазнав травм місцевий мешканець. Цивільну інфраструктуру росіяни нищили в Сеньківці, Богуславці, Павлівці і Лосівці. ГУР переслідує Росію у Сирії. Українські спецпризначенці головного управління розвідки атакували ворожу базу у місті Алеппо. Про це повідомило видання «Київпост». Операція сталася в неділю. Під удар потрапила російська база з виробництва і випробування безпілотників. На її території росіяни виробляли різноманітні вибухові речовини і пристрої. Атаку координували агенти головного управління розвідки з групи «Хімік».
Допомогли знайти роботу і житло переселенцям. На Київщині відкрили модульний будинок біля лікарні в Іванкові. Його збудували швейцарські благодійники для лікарів, яким довелося тікати через велику війну. Серед них і ті, хто пережив справжнє пекло окупації. З переселенцями спілкувався Віталій Залевський. Він мене ударив по лицу. Потім, каже, проїдемо далі. Доїхали ми до кладбища вже. Коли він мене вже отак схватив, у мене таке відчуття, що він мене до сих пор болить. Так російські окупанти залякували Світлану за проукраїнську позицію. Жінка прожила майже 2 роки в окупованому селищі Благодатне на Херсонщині. Відмовлялася від російського паспорта, ігнорувала псевдореферендуми, а українську символіку ховала у будинку. Я не плакала, там не можна плакати. Ви розумієте, там, якщо ти покажеш, що ти їх боїшся, ти там не виживеш. От така злость. Приходять додому, риються в твоєму холодильнику, риються в твоєму більї. Ну, розумієте, це стоїш, дивишся, і ти не розумієш, що тебе хочуть. Світлана працювала у лікарні. Росіяни погрожували відправити жінку на фронт, рятувати окупантів. Після цього разом із родиною жінка вирішила тікати з рідного дому. Виїхати з окупації допомогли волонтери. Нині Світлана працює в Іванківській лікарні на Київщині і намагається забути жахи окупації. Живе у модульному будиночку, який збудували іноземні волонтери. Тут є все для життя переселенців. Окремі кімнати, кухні та вбиральні. Люди тільки-но отримали ключі від нових помешкань, розкладають свої речі та знайомляться із сусідами. У будинку вже підключили воду та електрику. Свою кімнату нам показує Людмила з Курахового Донецької області. Звідти вона виїхала через ракету, яка прилетіла неподалік. Тоді уламки летіли їй в обличчя, а дах у будинку зірвало. Дуже страшно, непонятно, не було звука ракети. Просто от все зразу, волна пролетіла, все розбила. А потім, коли побачила той дім, куди попала ракета, це взагалі там просто. Нині там тривають важкі бої. Людмила мріє повернутися додому та поки житиме у модульному будинку. Його побудували для лікарів, яким довелося тікати через велику війну. Тут медичні працівники не тільки отримали житло, але й почали працювати у місцевій лікарні. На першому поверсі ще є вільна однокімнатна квартира. Наша лікарня постійно в пошуках лікарів, тому за цей такий час, останній рік, ми знайшли 4 лікаря. Внутрішнє переміщення. Одна особа, лікар-хірург, проживає в квартирі, яку придбала громада. А 3 з цих внутрішньо переміщених будуть проживати в цьому будинку. Такий модульний будинок побудували коштом швейцарського бізнесмена та благодійника Мартіна Хубера. Чоловік вже майже 20 років має бізнес в Україні. Від початку повномасштабної війни допомагає українцям, які залишилися без даху над головою. Я тоді подумав, як холодно буде людям. А що буде, коли настане зима? Де будуть жити ці люди? Так і виникла ідея з модульними будинками. Це вже 107-й модульний будинок, який побудували на Київщині завдяки Мартіну Хуберу. Такі самі швейцарський меценат планує побудувати у Херсонській області. Віталій Залевський та Олексій Іванченков, 5-й канал. Демо готувати для вас великий випуск часу новин. Його подивитися вже о 12-й. Не пропустіть.